Свої торгові стратегії Order Flow я використовую різні індикатори, які допомагають мені знаходити найкрутіші трейди, де я заробляю багато. І ці індикатори, наприклад, дельта, відкритий інтерес, агреговані об'єми. І більшість цих індикаторів ми можемо знайти на Velo. Що таке Velo? Це такий спеціальний сервіс, який похожий на TradingView, але його перевага в тому, що він дає вам інформацію безкоштовно. Я думаю, більшість з вас бачили цю платформу TradingView, де ви бачите графіки і тому подібне. Тобто Velo, ви так само можете це бачити. Тому давайте будемо зараз з вами розбиратися, як взагалі це все відкрити. Крок номер один. Ви коли заходите на Velo, вам потрібно буде створити свій аккаунт. І коли ви його створите, зайдете всередину. Ось тут, бачите оці полосочки? Тут буде графіки. От нажимаєте на чарт, і ось тут у вас появиться приблизно ось такий графік. Давайте зараз конкретно будемо робити всі налаштування. Перше налаштування, ось оце праве меню, як працювати з вибраними інструментами, як додавати тут правильні фільтри і тому подібне. Тобто, якщо ви бачите, ось тут, ось оця частина, ви по ній можете фільтрувати свої монетки і робити це дуже класно. Замітьте, що тут є. Давайте ми його чуть більше висунемо. Ви можете собі висунути. Я тут собі дав інформацію, замітьте, об'єм за 24 години, агрегований відкритий інтерес і зміна інтересу у відсотках. Також тут, бачите, що тут можна зробити. Перше, можна його поміняти місце, де він знаходиться. Далі, колір по відкритому інтересу. Далі, ви можете поставити тут, що тільки ваші улюблені інструменти буде видно, або інструменти тільки з Binance. Наступне, можна додати, наприклад, ціна. Нажимаєте ціна і бачите, він вже показує вам, яка ціна інструмента. Ну, ціна мені насправді не цікава. Я особисто додав, бачите, 24 години, об'єм за 24 години. Зараз я вам поясню, чому так. Я додав відкритий інтерес, який є зараз відкритий інтерес, і зміну відкритого інтересу за 24 години. Я теж поясню, чому так. І зберегти. Перше, чому в мене є тільки ці фільтри? Тому що я люблю торгувати найбільш ліквідніші монетки, і як ви можете легко знаходити монетки, які дуже цікаві, які в грі, в яких буде найбільша двіжуха. Два підходи, які використовую. Перший дуже простий. Ось отут ви нажимаєте, бачите, на об'єм. От нажимаєте на об'єм, і воно вам починає сортувати з верху вниз монетки по найбільшому об'єму. І дуже часто там буде і найбільша двіжуха. Зрозуміло, що біткоін буде завжди перший. Ну там я тільки пару ситуацій бачив, коли біткоін був, наприклад, другий чи третій. Але ось оці монетки, які нові і яких не було, вони будуть вам цікаві. От, наприклад, Тербешка, бачите, Тербешка, декілька днів тому вона взагалі, бачите, які об'єми були маленькі. Тобто середній об'єм в 15 хвилинці там був, ну, в районі там 4 мільйонів доларів. І замітив, в якийсь момент сильно починає підніматися об'єм, і монетка жорстко починає ходити. І це якраз той час, коли вам меню варто дивитися і шукати якісь паттерни, там заколи, ножі, пробиття в залежності від того, що ви любите торгувати. Тобто, перше, це є по об'єму. Друге, це є по зміні відкритого інтересу. Дуже часто монетки перед тим, як зробити якісь рухи, це особливо, якщо ви торгуєте монетки в грі або виходи з накопичень, вони люблять, там часто набирається відкритий інтерес. От вам приклад фронт. Бачите, от зараз фронт, він за 24 години відкритий інтерес збільшився на цілих 71%. Тобто, і зрозуміло, що тут є сенс подивитися, що тут відбувається. Ось тут, до речі, наша одна студентка брала трейд в лонг, тому що вона побачила, що по фронту, бачите, набирається гарно відкритий інтерес перед виходом. Я люблю, коли в нас є і зміна інтересу, і коли об'єм, ну, хоча б там 300 мільйонів і більше. Можна і дивитися навіть оці вже відсотки, 100 мільйонів вже можна дивитися, бо оці монетки там, де, наприклад, там, скільки, 59 мільйонів, 4 мільйони, оці монетки, я вам не сильно раджу щось з ними робити. Їх проблема в тому, що через маленький об'єм ними дуже легко маніпулювати, і вони можуть, ну, маркетмейкер може їх дуже сильно тягнути вниз, тому я їх не люблю. Можна взагалі, бачите, фільтруєте по великому об'єму і далі дивитися, ага, ТРБ, інтерес вірить, що тут відбувається, ТРБ тягнуть, добре. Фронт інтерес виріс, фронт пампується. Ну, тяжко його зараз. Ефір Класік відкрили, подивилися. Бачите, Ефір Класік зняв діапазон. І зараз гарно падає. Як додати ваші монетки до листочка улюблених? Бачите, ось тут є оця кнопочка Favorite Only. Буває такий момент, що я, наприклад, не хочу дивитися на всі монетки. Що я роблю? Нажимаю тільки Favorite, і тут ви можете вибрати, наприклад, ті монетки, які ви навіть сьогодні хочете торгувати. Тобто ви можете взяти більшість монеток там повидаляти звідси і нажати тільки Favorite. Бачите, чим більше ви їх видалите, от давайте, наприклад, оці заберу і замітьте їх менше. І все, і собі просто потім далі дивитись, що тут відбувається. Друзі, я вас вітаю. Ми розібрали перший блок.
як працювати з фільтрами. Йдемо до наступних питань. Зараз поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, щоб бачити інші відео, які допоможуть вам заробляти в трейдингу. Давайте зараз перше це налаштування графіків, профілю об'єму, а далі вже індикатор об'єму і відкритого інтересу і дельти. Перше по графіку тут дуже просто. Ви заходите на самий графік, відкриваєте тут, бачите налаштування оці settings, і тут ви можете собі міняти чисто ті самі налаштування, що в TradingView. Тобто ви можете собі бачите робити фон, який колір вам подобається, можете міняти свічки, які вам подобаються. Тут просто візьміть, посидіть, поквацайте. Тут, якщо ви налаштовували колись TradingView, вам проблем не буде. Дивіться, наступний індикатор, який от реально цікавий і який є сенс обговорити, це ось оцей профіль об'єму, який я налаштував. Давайте налаштуємо з вами профіль об'єму. А перед цим, друзі, нагадую, якщо вам потрібна допомога і ви хочете отримати наші напрацювання, наші торгові стратегії, які допоможуть вам заробляти на рості, падінні чи боковику, внизу у описі буде посилання, записуйтесь на навчання і ми з командою допоможемо вам стати прибутковим і заробляти в будь-який час, в будь-якому місці. Ось оцей індикатор профілю об'єму, як його знайти? Ви можете VP. Бачите, є ось оцей індикатор Visible Range Volume Profile. Ви на нього нажимаєте, і він буде у вас ось такого виглядати на початку. Тобто, як ви, що ви робите по ньому? Ви відкриваєте, звісно, що налаштування. Давайте от зараз зробимо з вами такі самі налаштування, як в мене. Перше, Raw Size, ставимо 500, Value Area 70%, цього хватає. Далі, Style. POC тут не треба, тому що він буде завеликий. Кольори. Щиро рекомендую вибрати такі самі кольори, як в мене є ось отут. От зараз я вам їх покажу. Тут оцей синій, щоб воно вам не мішало. І, наприклад, давайте ось оцей синій поставимо. Тут поставимо 10%. Down Volume, Value Area Up, Value Area Down. Зараз так само оцей синій ми поставимо 10%. От просто візьміть, повторіть за мною, і буде у вас такий результат. Я вам зараз поясню, чому так, чому я на це дивлюся. Тому що, розумієте, іноді буває така штука, що профіль об'єму, от вам приклад профілю об'єму, або можете тут поставити 30%, щоб чіткіше видно було, де є основний об'єм наторгований. 30%. Бачите? І все. Вітаю, у вас вже є профіль об'єму. Чому він важливий? Тому що ви самі знаєте, що профіль об'єму дуже часто буде виступати сильним підтримкою чи супротивом. І особливо, коли до великого об'єму, наприклад, там є гарний наторгований об'єм, ціна підходить, і тут хтось продає чи купує, це буде ідеальна точка входу. Тобто є великі моменти, як це відпрацьовувати. Якщо ви наші студент, ви, в принципі, знаєте стратегії, які ми використовуємо з профілем об'єму. Ну, якщо ви не знаєте, то щиро вам рекомендую таки прийти до нас на навчання. Супер, ви його налаштували, бачите, він вам справа, поставити зліва. Ну і все. І отут, бачите, ви можете його додати, віднімати, як побажаєте. І видалити, якщо не хочете. Далі, ось отут, бачите, ви коли нажмете оцю кнопочку, то назви індикаторів пропадають. Наступне, друзі, дуже важливий момент. Обов'язково збережіть собі шаблон. Чому треба зберегти шаблон? Тому що будуть такі моменти іноді, коли ви можете забути, ну, наприклад, там нечайно вийшли з комп'ютера, не збереглися. Тому обов'язково зберігайте свій шаблон. Наступні важливі індикатори це є об'єм, відкритий інтерес і, звісно, що дельта. Давайте до кожного з них, як їх додати. Так само, от ви заходите, індикатори, і бачите, ось тут в мене є агрегований відкритий інтерес, агрегований спотовий об'єм, агрегований об'єм, visible range, тобто ви собі просто ставите зірочки на всі індикатори, які вас цікавлять. Давайте спочатку агрегований відкритий інтерес. Нажимаємо на нього, він, бачите, в мене ось так виглядає. Тут по агрегованому відкритому інтересу, давайте, що тут є. Перше, тут є у вас біржі, які ви хочете додати. Binance, Bybit, OKX, в принципі, можете три біржі. Вони хороші, класні. Наступне. View Candles, Change Percent. Я використовую свічки. Дивіться, бувають моменти, коли я переключаюся. Тобто тут важливо бачити, як і в моменті ситуації, так і в масштабі. Тому вам для початку рекомендую його ось так ставити. Наступне. Measure. Раджу вам в доларах. А, не в доларах, перепрошую. В монетках, в коїнах. Чого варто ставити в коїнах? Тому що він автоматично перераховується, коли росте чи падає ціна. А вам потрібно саме бачити зміну, коли люди відкривають чи закривають нові позиції. Тому щиро раджу вам в коїнах ставити. І нажимаєте ОК. Ви можете собі, бачите, Save as Default. Це зберегти як основні налаштування. І все, він, бачите, вас внизу. Ось такий буде відкритий інтерес. Можете його ось так собі сховати, якщо він вам зараз не потрібен, і відкрити. Або ось таку видалити. Давайте далі. Вітаю. Ви додали агрегований відкритий інтерес. Чому агрегований дуже важливий? До речі, повний відеоурок про те, як користуватися відкритим інтересом. Що це таке, буде ми додамо вам в опис в карточки. Раджу щиро подивитись. Тому що він буде показувати, де люди заходять, виходять. І якщо ви вже наш студент, ви знаєте, як це використати. Якщо ви ще не наш студент, то дивіться безкоштовні відео. Наступне це агреговані об'єми. Ми заходимо так само в індикатори. Бачите, агреговані об'єми нажимаємо. Бачите, це той самий агрегований.
агрегований об'єм Volume Dollar Standard. Агрегований об'єм Volume Dollar Standard. Нажимаєте налаштування. Ми додаємо OKX. Ось об'єми я би радив дивитися в доларах. Тому що об'єми в доларах буде саме крутіше. Тут по стилю я собі, бачите, поміняв, поставив все сіре. Оцей 100%. Можете повторити просто. Тут можете бачити, хоч просто повторіть мої налаштування і буде вам щастя і спокій. Давайте ми додаємо ще OKX. Дивіться, так само можете що собі зробити. Save as default. І все. Вітаю, ви налаштували агреговані об'єми і агрегований відкритий інтерес. І останнє, що я вам щиро раджу налаштовувати, це є дельта. Як ми налаштовуємо дельту? Її особливість в тому, що дельту ми налаштовуємо за рахунок об'ємів. Тобто ми відкриваємо індикатор об'єму і далі ми тут, бачите, view стандартне. Ми просто в індикаторі об'єму замість стандартного міняємо на дельту. Можете поставити кумулятивну дельту, кумулятивна дельта в графіку або дельта. Якщо ви ставите стандартне, то він просто рахує об'єми. Тобто це є основна особливість і все. Ну, наприклад, в мене, бачите, позитивна дельта червона, негативна дельта, позитивна зелена, негативна червона, перепрошую. Ну, дельта хороша, бо місця, де буде виходити реально дуже багато дельти, воно буде показувати якісь ліквідації. От вам як біточок гарно від цієї дельти, подивіться, як його гарно потягнули на цілих 5-4% красиво. Тобто дельта в правильному місці буде показувати можливі місця розвороту. От вам знов величезна дельта в лой, бачите, і це було по факту дном. Ну і, друзі, і останній індикатор, на який треба звернути увагу, тут заходите, бачите, налаштування. Ви можете собі додати лонгові позиції, шортові позиції, тобто ставити собі ці зірочки. І так само тут бачите профіль об'єму, ви можете собі ручний використовувати, так само його налаштувати. І що важливе, тут є анкерний VWAP, бачите. Ті з нас, хто з вас користується анкерним VWAP, дуже легко можете його тут використати і, бачите, додати собі так само зірочкою. Він, бачите, в мене тут внизу появляється. І так, як на більшості платформах, він буде ось такого виглядати. І ви можете його як лінію використовувати. Єдина різниця тут анкерного VWAP між, наприклад, TradingView, те, що він тут не показує девіації. Тут красиво видно девіація, а там не видно. Такий він вже є, що поробиш. Друзі, я щиро радий, що ви були зі мною на цій інструкції. Зараз, що я вам рекомендую подивитися, ось тут буде відео по мою улюблену торгову стратегію, яку я використовую завдяки цьому сервісу. Це буде стратегія пробиття. Вона класна тим, що вона працює як на рості, так і на падінні. Це дуже сильна стратегія. Можна як скальпити на ній, так і брати довгі трейди. Тому щиро раджу дивіться прямо зараз, щоб знати, як заробляти. До зустрічі!